Вітаю вас. Це програма «Власний погляд», і ми обговорюємо ситуацію в Україні, позицію громадськості. Гостем нашої студії є громадський активіст, член Ради ВО «Майдан» Зорян Шкіряк. Вітаю вас, пане Зоряне, в нашій студії. Отже, нещодавно Верховна Рада проголосувала про часткову мобілізацію військових сил, і зважаючи на ситуацію в країні, зокрема в Криму, активісти Майдану говорять, що вже сьогодні вони будуть наполягати на повній мобілізації від влади. Ви знаєте, я, по-перше, хотів би почати з того, щоб ми максимально уникали панічних настроїв в суспільстві. Бо під час військових дій взагалі панікерів розстрілюють, ви це знаєте. Це давна істина, яку може підтвердити будь-який військовий експерт і будь-який бойовий офіцер. Тому в мене завжди велике прохання до людей, з якими я спілкуюся, сьогодні не панікувати. Ви знаєте, найбільше сьогодні оце панікерство, розпач грає на руку саме спецслужбам Кремля, які активно працюють зараз на території України, до речі, і, зокрема, на Майдані. І оця от ситуація, коли люди надзвичайно активно реагують на всі ці речі, підігріваючи усілякими от такими от зовсім подекуди навіть неадекватними настроями, вона нам на руку не грає. Я хочу сказати, що сьогодні всі повинні зосередитись на тому, що у нас є легітимна влада, у нас є парламент, у нас є виконувачі обов'язки президента України і у нас є силовики. Розумієте, в умовах, коли наша армія, спецслужби, міліція планомірно знищувалися режимом Януковича, за один місяць все з них на голову перевернути не можна. Тому, звичайно, відбувається і саботаж, звичайно, відбувається і, можливо, певні, ну, не найкращі призначення, але, як бачите, вже от Арсен Борисович Аваков зараз зробив достатньо, на мій погляд, унікальний крок і започаткував громадське обговорення і люстрацію тих людей, громадську люстрацію, оскільки закону в нас нема, це в нас зараз, скажімо, це так, громадські керівників, він звільнив всіх, кого призначив, і зараз вони виконуючи обов'язки, а в тому числі такі речі пропонується робити і в прокуратурі. Тобто такий принцип має бути застосований на всіх рівнях. І пропонує на розгляд люстраційного комітету для того, щоб потім от не виникало у нас таких ситуацій, як виникали в деяких областях. Бо сьогодні ми повинні розуміти, ми будемо сильними тоді, коли в першу чергу і армія, і внутрішні війська, і, слава Богу, Національна гвардія, яка створена, і подивіться, за буквально кілька днів, який шалений сьогодні, справді шалений іде набір, скільки охочих вступати, якщо в Харкові сьогодні в аншлаги у військоматах. Пане Зоряне, а от позиція і деяких, наприклад, представників того ж самого правого сектору, і не тільки, і самооборонці, не хочуть вони служити в одних лавах із міліціянтами, які, власне, стріляли в народ? Це особиста справа кожного. Дивіться, от я хочу, щоб ми повернулися, бо я зробив такий невеличкий буквально вступ до вашого першого запитання. Так от, що робити і як діяти? По-перше, ще раз кажу, заспокойтесь. У нас є штаб, у нас є РНБО. Так, вони можуть комусь подобатись чи не подобатись. Це особиста справа кожного. Але не можна сьогодні під час можливої військової агресії там, з інших, скажімо так, на інших територіях у нас вдаватися до такого, до системного намагання розбалансувати діючу владу. Особливо того, що стосується військових наказів. Не можна. І ви знаєте, я хочу сказати одну дуже важливу деталь. Ми дуже сильно перебільшуємо і роль Росії, і її військову міць. Так, на жаль, анексія і окупація Криму готувалася не один рік. Я вам скажу так, я думаю, що не одне десятиліття. Це потрібно розуміти. В умовах постреволюційної демократії, знову ж, проконтролювати всі ці процеси було надзвичайно складно. Але я хочу запевнити усіх. Росія не має тієї великої міці. Росія не готова сьогодні до війни,
Росія лякає. І те, що сьогодні відбувається з боку Російської Федерації, це відкрита, професійна, інформаційна, брехлива пропаганда. Я вам скажу тільки, от знаєте, з приводу так званого батальйону «Восток», про який вони так багато розповідають в Криму, мені б хотілося, щоб вони той батальйон хоч раз показали. Бо там, окрім, можливо, 10 якихось спецназівців, цього батальйону нікого нема. І тому це акт залякування, акт підігрівання. І саме, власне, це вони роблять тому, що вони прекрасно розуміють, що вони не готові. Як реагувати в такій ситуації українцям? Тепер наступне. Наша армія зміцнюється. І я вам хочу сказати, що дякувати Богу, всього за кілька тижнів і армія, і МВС уже зовсім не такі, як були недавно, як були кілька тижнів тому. Сьогодні Україна підтягнула війська, сьогодні Україна змобілізувалася. Дякувати Богу. І це буквально Богу, за короткий період часу. Це за дуже короткий період. Незважаючи на те, що весь цей період армія знищувалася. Так, причому знищувалася планомірно, професійно. Тобто є всі шанси говорити про те, що українська армія може дати достойний відсіч. Я думаю, що у нас є всі шанси говорити про те, що якщо сюди, не дай Господь, сунеться агресор на півдні, на сході, немає значення, то вони отримають так, що, думаю, будуть летіти далі, ніж бачать. Я вам більш скажу, всі ці розмови їхні, і залякування, і страшилки. Ви бачили тих червоних чоловічків, цю фантазмагорію, яку вони вибудували в Москві, в кращих традиціях КНДР сьогодні діє Путін. Тому що ну, це вже насправді очевидно. Тут можна погодитись з багатьма лідерами європейських держав, що це вже діагноз. Це людина абсолютно психічно хвора, яка, ну, на мій погляд, не зовсім розуміє, що вона робить. Тому що я хочу сказати абсолютно свідомо і відкрито. З введенням російських військ в Крим почався розвал Російської імперії. І ви це дуже скоро, я думаю, що найближчі кілька років всі це будемо споглядати. Так от, повертаючись до того, це все відбувається тому, що ми, українці, знову ж, маємо настільки велику витримку, і наші військові в Криму, низький їм уклін, що до цього часу не реагуємо на їхні провокації, в тому числі і на постріли. І повірте мені, саме тому вони ганебно йдуть вперед з жінками, це фашизм, це чистої води фашизм. Саме тому вони насправді бояться військового протистояння, бо як тільки там ляже кілька десятків ні в чому не винних російських хлопців, які прийшли на нашу землю, бо ми свою землю захищаємо. І це наше право, українців, з зброєю в руках протистояти агресії. А вони прийшли своїм чоботом топтати нашу землю. І як тільки там поляже один, два, три десятки, не приведи, Господи, російських хлопців, ви побачите, що почнеться в Росії. Тому в цій ситуації потрібно заспокоюватись і максимально допомагати зміцненню армії, максимально допомагати зміцненню Національної гвардії. Яка, власне, ситуація на Майдані? Як Майдан реагує? Ви знаєте, Майдан реагує по-різному. Не дивлячись на те, дивіться, що... Дивіться, декілька днів назад палили уже шини знову на Грушевського. Ну, це виклик новій владі? Знаєте, чому, власне, так ви знаєте, я хочу таку річ вам сказати. Ситуація недвозначна. Я ні в якому разі не хочу нікого звинувачувати. Бо є право людей висловлювати якимось чином свою думку. Ми за це боролися. Люди стояли 3 місяці на Майдані. Я мало знаю зараз людей, які знаходяться на Майдані, які там стояли 3 місяці. А повірте мені, я там не просто стояв, я там прожив 3 місяці. Я із 100 днів провів поза межами Майдану всього 12 ночей. Це для того, щоб було розуміння, і то по хворобі. І я знаю практично кожного. Звичайно, залишаються люди, які були протягом всього цього часу на Майдані, і вони щирі, вони вірять, і ми з ними активно спілкуємося, розуміємо, намагаємося увійти в ситуацію, бо не можна задовільнити все і відразу. Знаєте, багатьом би хотілося так. Прийшли, перевернули,
і все стало, і зажили в хорошій державі. Але, на жаль, Майдан уже далеко не той. Дуже багато випадкових людей. Дуже активно працюють спецслужби Російської Федерації, засилаючи усіляких провокаторів, розбурхуючи... Тобто ви хочете сказати, що вони розбурхуючи... є не лише на Сході, а й в столиці? Звичайно, в столиці Київ зараз наводнений агентами спецслужб, які так, саме... Так чи інакше ситуація більш-менш спокійна у порівнянні саме, з східними регіонами? Ну, звичайно, тому що все-таки це Київ, і знову ж, тому що ми весь час знаходимося поруч з людьми і намагаємося їм пояснювати ситуацію. Бо, повірте, мене теж далеко не все влаштовує. Мене не влаштовує, що сьогодні значна кількість покидьків знаходяться на посадах в органах державної влади і, до речі, саботують навіть своє звільнення. Вони просто сьогодні по всім міністерствам, по всім управлінням не йдуть у відпустки масово, не подають заяви на звільнення і фактично продовжують контролювати певні процеси. Це все є. Але влада при всьому тому нова намагається на цю ситуацію реагувати. І повірте, ну, будемо сподіватися, що найближчим часом це вирішиться. І я підійшов, до речі, тоді до людей. Ми майже годину спілкувалися з тими, хто ці шини буквально позавчора підпалив, вислухав, висказав свою точку зору. І сподіваюся, вони мене почули. Бо сьогодні у нас не час для розбрату. Давайте спочатку дамо відсіч агресору, давайте спочатку укріпимо кордони, давайте спочатку застрахуємо країну, хоча я ще раз кажу, я не вірю у військове втручання Росії на Південному Сході, і я в цьому переконаний, але це не значить, що ми не повинні зміцнювати армію. А вже потім будемо розбиратися між собою, бо зараз надзвичайно важлива ситуація. Ми говоримо про провокаційні методи проросійських сил. Ви кажете, що навіть таке відбувається і в центрі столиці. Роль Майдану в такій ситуації, чи повинні люди знаходитися там далі, не розходитися в цей період? Знаєте, я вам скажу таку річ. Спецслужби працюють не тільки в Києві, вони працюють, на жаль, активно навіть в вищих і в середніх ланках в органах державної влади, я маю на увазі, от саме не даючи можливість сьогоднішньому керівництву, Кабміну, Верховній Раді і іншим здійснювати кадрову зачистку. Чи повинні люди знаходитись? Ви знаєте, Майдан, в першу чергу, це символ. Майдан повинен залишатися для нас символом боротьби за свободу і демократію. Що стосується територіально, то, звичайно, він повинен залишатися в межах Майдану Незалежності, частини Хрещатика. Але я переконаний і в тому, що сьогодні потрібно уже починати, залучаючи трудову гвардію, просто по-людськи наводити порядок. Я ще раз повторюю, я кожен день на Майдані. На жаль, я вчора бачив там, ну, відверто, кримінальних елементів. Я бачив там ні одного п'яного. І це про це також потрібно говорити. Я ні в якому разі не кажу, що це явище зараз глобальне, але воно загрозливе. І асоціальні елементи з'являються, тому що дуже звично. Хто може тоді контролювати таку ситуацію? Ще раз повторюю, сьогодні контролює ситуацію, слава Богу, наш комендант. Сьогодні там працюють сотні. Сьогодні немає хаоса, я ще раз кажу, але є розуміння того, що повинна бути певна трансформація. Скажімо, ну чому не розвантажити європейську? От я не говорю про Грушевського, я ні в якому разі про Інститутську, де має бути меморіал, і над цим зараз активно працюють. Тут взагалі ніяких питань не може бути. Я взагалі вважаю, що Інститутська повинна в майбутньому стати вулицею пішохідною, вільною взагалі від транспорту. Принаймні та частина, яка для нас стала святим місцем і місцем загибелі нашої Небесної Сотні. Але в тому числі ми повинні розуміти, що ми повинні якимось чином реагувати на тих людей, які сьогодні, ну, є, м'яко кажучи, дестабілізуючим фактором, в тому числі на Майдані. Це абсолютно нормальна позиція. І, до речі, повірте, це сьогодні позиція значної кількості людей, і в тому числі киян. Тому мова йде не про ліквідацію Майдана. Упаси Господь, якщо ви це маєте на увазі. Бо ми не один раз це обговорювали, в тому числі і на Раді ВО «Майдан».
ми говорили про те, що межі, принаймні, частину, скажімо, звільнити частину, яка перекриває біля ЦУМа Хрещатик. Ну, наразі не потрібна барикада. Знаєте, коли мені хтось каже, що прийдуть танки і треба буде на цих барикадах в Києві, значить, захищатись від російських окупантів, ну, для мене це трошки схоже на шизофренію. По-перше, тому що вони сюди не прийдуть, не дамо. А по-друге, ну, ці барикади танкам не поміха. Потрібно, хочеш не хочеш, звільняти Київську міську державну адміністрацію. Це подобається комусь, не подобається. Але є в нас легітимний голова. Ми повинні наводити в Києві порядок. Ми повинні відпрацьовувати систему житлово-комунального господарства. Ми повинні відпрацьовувати систему енергозабезпечення, систему соціальних виплат. І Бондаренко повинен працювати уже в Київській міській державній адміністрації. Там нема кого блокувати. Там вже немає ні Попова, ні інших покидьків, які, власне, незаконними діями... Ну, як впливати на тих активістів, які намагаються, ви знаєте, такі приміщення? Я вчора був на раді сотників. На жаль, я запізнився на початок, якраз коли там не були найбільші баталії, бо я стояв в заторі, але з того, що я почув і зрозумів, ну ще раз кажу, є частина людей, я їх розумію, є частина людей, які, ну от, вирішили, що повинно бути так, що вони мають стояти, хоча моя позиція чітка і очевидна. Значить, якщо ви говорите про те, що ви хочете захищатися зі зброєю в руках, не потрібно тут зі зброєю знаходитись в центрі столиці. Хочете партизанити? Я думаю, що вирішується. У нас є військове керівництво. Якщо, не дай Господь, агресор полізе, домовляйтеся. Партизанська війна – це теж абсолютно нормальне явище в період окупації іноземних військ. Але так чи інакше в центрі має бути спокій на місцях. Якщо ви, іншої думки, йдіть і служіть в Національну гвардію. І розмови про те, що Національна гвардія сьогодні – це частина МВС і таке інше. Знаєте, мені це, для мене це схоже просто на… Хто хоче воювати, повинен воювати зі зброєю в руках. А хто хоче відбудовувати, ну ми ж маємо Київ відбудовувати. Ще раз кажу, при збереженні оцієї центральної частини Майдана, святих для нас місць, Грушевського, Інститутської, частину, ну, потрібно просто розвантажити вже задля, ну, вибачте, комфорту людей і киян. Тим більш, враховуючи те, що сьогодні, ну, якщо ви ввечері пройдете, ви побачите, що, ну, на Майдані людей практично немає. Але при цьому розуміння того, що Майдан завжди може зібратися і відреагувати на ту чи іншу ситуацію, що віче завжди може зібратися для того, щоб прийняти участь в обговоренні надзвичайних важливих питань в суспільстві, також потрібно розуміти. І в тому числі розуміти, що Майдан завжди може зібратися для того, щоб тиснути на якісь, скажімо, негативні дії уже нової влади. Це не обговорюється. Дякую за розмову. Нагадаю глядачам, що це був Зарян Шкіряк, громадський активіст, член Ради ВО «Майдан». Залишайтеся на парламентському. Побачимось.